Конкурс краси та грації для маленьких красунь. У Бучі вперше провели конкурс дитячої краси і моди «Міні Міс Стар Модел 2019». Змагались за корону та титул принцеси дівчата віком від 4 до 16 років. За кулісами Бучанського будинку культури – святкова метушня. Тут чепуряться маленькі красуні. Адже за лічені хвилини вони вийдуть на сцену першого у місті конкурсу дитячої краси та моди. Я буду танцювати і грати на піаніно. Я думаю, що переможе чи моя подружка, чи я, тому що я дуже сильно готувалася. Тим часом свято краси вже розпочалося. Відкривали його вальсом. І нарешті на сцену виходять учасниці. Всього тут 15 дівчат віком від 4 до 15 років. Змагаються в трьох вікових категоріях. Перший конкурс – презентація себе. Щоб розповісти про себе та свої мрії, у кожної красуні була одна хвилина. Моя мрія – стати відомою моделлю. І щоб весь світ мене знав. І щоб пишалася наша Україна. Я хочу, щоб всі були здорові. Наступний конкурс творчий. Тут дівчата показували свої таланти. Презентацію, таланти та красу дівчаток оцінювало журі. Дівчата дуже чудові, оцінювати важко, тому що кожна з них індивідуальність і кожна з них просто, скажімо так, принцеса. Подібний конкурс у Бучі проводять вперше. Ініціатором стала керівниця місцевої театральної студії Ольга Моторія. У нас дуже багато талантливих дівчат, які давно просили провести іменно такого направлення конкурс. И в основном участницы – это наши воспитанницы, мы их очень хорошо знаем и любим, поэтому я не сижу сегодня в жюри, иначе бы все были первые места и все были бы мисс. Разом з тим ображених на конкурсі не було, адже кожна з дівчаток отримала свій титул – міс грація, міс витонченість, міс талант та інше. А власницею корони та титулу принцеси року у Бучі стала наймолодша учасниця конкурсу Єлизавета Гайдар. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».